Щоб ще краще розібратись в питанні екологічної перспективи зміни поведінки, пов'язаної зі здоров'ям, давайте розберемо ще один приклад використання екологічних моделей на практиці громадського здоров'я. Соціально-екологічна модель була використана як рамка-детермінант вакцинації під час грипу штаму H1N1 у США у 2009 році. Зазвичай дослідження поведінки, пов'язаної з практикою вакцинації грипу, зосереджувались в основному на внутрішньоособистісних детермінантах, таких як сприйняття ризику, сприйнятливість до попередньої вакцинації, переконання щодо безпеки імунобіологічних препаратів та на рекомендаціях лікарів. Група дослідників з кількох американських університетів використали соціально-екологічну модель для вивчення детермінант поведінки, пов'язаної з практикою вакцинації від грипу під час пандемії грипу H1N1 2009 року. Дослідники проаналізували кожен із рівнів екологічної моделі в контексті даного виду поведінки і описали детермінанти кожного рівня для подальшого використання такої екологічної рамки при дизайні інтервенцій, направлених на підвищення рівня вакцинації від грипу. Так, ставлення та особисті переконання є типовими чинниками внутрішньоособистісного рівня впливу. У випадку вакцинації від грипу H1N1 сприйняття та сприятливість до захворювання, ефективність поведінки отримання вакцини для захисту від хвороби та бар'єри для вакцинації є чинниками, які найбільше впливають на практику вакцинуватися згідно поведінкових теорій, як, наприклад, модель уявлень про здоров'я Health Belief Model і теорія мотивації захисту. Ми з вами детально будемо розглядати теорії та моделі, як вони працюють у темі 5 даного навчального курсу. Тому зараз ми не будемо зупинятись на окремих теоріях, а поговоримо про екологічну модель. Переконання про безпеку вакцин, якщо вони негативні, можуть діяти як бар'єр. І навпаки, якщо переконання позитивні, це може сприяти вакцинації. Довіра до уряду – це ще один чинник, що впливає на практикування поведінку, яку рекомендує державна політика. Внутрішньоособистісним чинником, що корелюється з практикою вакцинування, також є досвід попереднього вакцинування. Ті, хто регулярно вакцинується від сезонного грипу, з більшою ймовірністю отримують вакцину від нового штаму. Регулярне або нещодавне вакцинування від сезонного грипу було показано як позитивний чинник індивідуального рівня в багатьох дослідженнях в Австралії, Франції та США. В той же час знання про проблему може бути важливим чинником індивідуального рівня, що впливає також на поведінку. В умовах дефіциту вакцини переконання щодо приналежності індивідуума до пріоритетної групи щодо вакцинації може вплинути на поведінку, пов'язану з вакцинуванням, більше, ніж фактична приналежність до таких пріоритетних груп. Так, дослідники перевірили зв'язок між сприйняттям себе приналежним до пріоритетної групи як чинника індивідуального рівня з фактичною приналежністю до цієї пріоритетної групи, чинник рівня суспільної політики, та вплив на поведінку, пов'язану з вакцинуванням під час епідемії H1N1. Традиційно соціально-екологічна модель розглядає міжособистісний рівень в контексті соціального впливу друзів і сім'ї, а також норм, що превалюють в соціумі та соціальних мережах. Так, практика вакцинуватись від грипу на міжособистісному рівні буде визначатись такими чинниками, як розуміння індивідуума, що його родина чи друзі хочуть, щоб він був вакцинований. Більше того, якщо кількість людей, які вакцинувались від грипу в оточенні індивіда, зростає, що представляє соціальну норму, бажання отримати вакцину від грипу також зростає. Рівень інституцій чи організацій в контексті вакцинування від грипу можуть включати заклади охорони здоров'я різного рівня. Багаторазові дослідження показали, що рекомендації лікаря збільшують прийняття вакцини. Цей рівень чинників також передбачає доступ до надавача первинної медичної допомоги та регулярний контакт з ним. Тобто ресурс, який може бути нерівномірно розподіленим на основі расової, етнічної приналежності, доходу та освіти. На рівні спільноти, громади, численні чинники можуть впливати на практику вакцинування, включаючи наявність захворювання в громаді. Соціальний контекст прийняття ризику часто ігнорується, але може бути важливим для інфекційного захворювання, як ото грип, коли посилюється ризик інфікування інших.
Тому важливим є розуміння колективної соціальної динаміки у формуванні сприйняття ризику та відповідальності за інших членів спільноти. На рівні суспільної політики існує чимало чинників, які будуть визначати практику, пов'язану з вакцинуванням від грипу. Перш за все, це приналежність до пріоритетної групи вакцинування. Державна політика щодо покриття витрат на вакцинацію. Наприклад, чи входить вакцинування від грипу в базовий пакет послуг, який покривається державою, чи медичним страхуванням, якщо говорити в контексті США. Цей чинник, який може мати найсуттєвіший вплив на практику вакцинування, оскільки вартість послуги з вакцинування від грипу може бути економічно обтяжливою чи неприпустимою для населення. Тобто, з точки зору соціальних детермінант поведінки, пов'язаної зі здоров'ям, включення вакцинації від грипу до базового пакету послуг може визначатись як доступ до послуги. Політика, що регулює доступ до послуги, часто визначає доступ до вакцини і тому важлива для прийняття рішень щодо вакцинації. У пандемії H1N1 у 2009 році федеральне фінансування США покрило витрати на вакцину H1N1 та її адміністрування. Таким чином, під час пандемії грипу доступ до медичного страхування не був би перешкодою до вакцинації, якби люди знали про вільну доступність вакцини і бажали бути вакциновані у вибраних місцях. У цьому дослідженні було вивчено значущість чинників на кожному рівні соціально-екологічної моделі та їх вплив на практику вакцинації від грипу H1N1. Результати вказали на те, що чинники на кожному рівні соціально-екологічної моделі були значними предикторами практики вакцинування від грипу чи наміру провакцинуватись. Різні рівні чинників в результаті показали вплив на від 8 до 53% зміни поведінки, пов'язаної з практикою вакцинування від грипу. А сукупність чинників всіх рівнів мала найбільший вплив на зміну такої поведінки, пов'язаної зі здоров'ям, як вакцинування від грипу, і становив 65%. Такі результати ще раз продемонстрували, що інтервенції, направлені одразу на кілька рівнів екологічної моделі, є більш ефективними, ніж інтервенції, зосереджені на роботу з чинниками одного рівня. Варто розуміти, що більшість інтервенцій, які стосуються певних нових проблем, типово розпочинаються з індивідуального або міжособистісного рівня. Представники неурядових організацій або медичні фахівці починають консультувати окремих людей або родини з проблемами вживання легальних та нелегальних наркотиків, з приводу здорового харчування, активного способу життя тощо. Щоб не допустити виникнення проблеми, вони пропонують навчати у школах дітей тому, як уникнути таких проблем. Але в багатьох галузях громадського здоров'я вже було показано і напрацьовано доказову базу, що ефективніше змінюють популяційне здоров'я саме ті інтервенції, які впливають на зовнішнє середовище, тобто на політику, економіку та оточення людини. Низьку ефективність багатьох втручань індивідуального рівня пояснюють саме тим, що людина дізнається про альтернативні способи ставлення до своєї поведінки, отримує нові навички, але вони суперечать умовам життя, коли людина повертається до свого звичного середовища. Саме з огляду на потребу брати до уваги ці чинники, концепт назвали екологічною перспективою. І на завершення пропонуємо підвести короткі підсумки. Екологічна перспектива зміни поведінки, пов'язаної зі здоров'ям – комплексна концептуальна рамка, яка використовує розуміння чинників на різних рівнях соціоекосистеми людини для планування дієвих інтервенцій, направлених на зміну певних поведінкових патернів. Таких рівнів є 5 – внутрішньоособистісний, міжособистісний, інституційний, рівень спільнот та рівень суспільної політики. Соціально-екологічна перспектива не базується на якійсь одній теорії, а радше є широкою парадигмою, яка поєднує різні сфери досліджень, в першу чергу – поведінкові, соціальні та біологічні. Концепція екологічних моделей в громадському здоров'ї виникла в середині 60-70-х років, і вона приділяє більшу увагу соціальним, інституційним і культурним контекстам взаємодії між людиною і середовищем, ніж попередні версії екології людини, які зосереджувались на біологічних процесах. Існує 4 ключові принципи екологічної перспективи. Перше. На будь-яку поведінку, пов'язану зі здоров'ям, впливають чинники на різних рівнях. Друге. В
вплив чинників взаємодії між рівнями. Третє. Багаторівневі інтервенції є більш ефективними у зміні поведінки. І нарешті четверте. Екологічні моделі є найбільш потужними, коли вони розробляються під кожну специфічну поведінку, пов'язану зі здоров'ям.